вчора о 12:25 вчергово було нанесено удар по нашій громаді, саме по населеному пункту Камишуваха. На жаль, маємо втрати. Це дві жінки, четверо поранених. Як завжди і зазвичай, спочатку повномасштабної агресії ворог обстрілює наш населений пункт, приватні будинки, багатоповерхові будинки. Літній день, літні жіночки сиділи на лавочці, відпочивали, прилетіли касети і маємо загиблих. Одна жінка 79-го року народження, молода, і одна 49-го року народження.